Друзі, ось це ручка вхідних дверей. Ну, зрозуміло, що вхідні ця ручка, вона найбільш вразлива до вірусу, чи як ми будемо так казати. Адже ми входимо в хату чи в кімнату і виходимо, і завжди ми торкаємося ось цієї ручки. Як її дезінфікувати? Як її убезпечити, щоб вона не передавала нам, не накопичувала нам цю заразу? Ну, ось я замотав її ось такою тканиною. Далі, що зробив? Взяв із поливальнички, полив водичкою, змочив. Змочив. Мокрий. Тоді беру ось мило. Мило звичайне, яке є в кожній хаті, дуже дешеве. От. І мащу милом. Ось воно. Намащую добре. Не шкодую мила. Намашую, воно добре простає, бо мокра тканина. Змастив, рукою ще поправив. От воно все просякнулося цим милом. Ось воно, вся ручка в милі. І навіть вода скапує трошечки, коли притиснеш. Ось воно, все в милі. Все, залишаємо. Звісно. Ну, такої звичної естетики тут нема. Але ж епідемія. Вона також неестетична. Я вважаю, що такий спосіб, він чисто практичний. Чому? Бо дуже-дуже дешевий. Я брав, і ось так, замість того, щоб лити воду і намилювати, я брав ось спирт, чистий спирт пляшки, і просто лив з пляшки на цю саму ручку, на цю саму тканину. І зрозумів, що це можливо і дуже ефективно, але не практично, бо бутилка у мене, я її вилив буквально за пару днів. А властивість спирту така, що він дуже швидко випаровується, особливо в вхідних дверах, які на сонці, в напрямку вулиці. І вона швидко висушується, ця ручка. І вже за годину спирту нема, воно все сухеньке. І все, будь ласка, ручка готова для накопичення вірусу далі. А ось мило, воно цілу добу буде в цьому, дві доби буде тут зберігатися. І я читав і дивився відео американських експертів, вони відзняли таке відео про вірус. І вони кажуть, що саме мило вбиває вірус. От. І ось, будь ласка, така намилена ручка, наприклад, всю ніч прибула, ранком, вранці ви виходите, торкнулися своєю рукою, там відкрили, ви зволожили, хочете ви цього чи ні, милом, і свою руку, ви дезінфікували і свою руку, таким чином. От. Мило ж, воно ж нічого поганого в цьому немає, це мило, звичайно. От. І таким чином ви і обробляєте, дезінфікуєте свої руки, і не даєте накопичуватися на ручці шкідливим цим вірусам. От. Ну, в тому числі, звичайно, і всяким іншим бактеріям.
Так що я так роблю, але я не кажу, що я спеціаліст великий. Я просто шляхом логічного мислення це придумав. Це мій такий, можна сказати, винахід. Але тільки для себе. Я хотів би почути думку спеціалістів з цього приводу. Чи можна ось так робити милом, намилювати тканину на ручці вхідних дверей? І якщо так, то це дуже дешево і практично, і це може зробити будь-яка бідна людина, бо спирт собі може дозволити зволожувати спиртом, ну, порівняно, заможна людина, а вірус, він зв'язує нас всіх, і бідних, і багатих, будуть бідні заражені, то і багатим, не дивлячись ні на які їхні капітали, не втриматися. Також ми бачимо, як успішно заражаються міністри і навіть президенти, депутати великі Верховної Ради і інших там парламентів. Так що ми всі пливемо в одному човні, і треба дивитися, де більше людей, а більше людей серед бідних, і як, щоб вони себе дезінфікували. І от саме в такий спосіб, мені здається, найдешевше, найдоступніше саме для них, для бідних людей. А як ви думаєте? Будь ласка, висловіть свою думку.